І зараз поговоримо про ситуацію в Бахмуті з командиром 127-ї бригади сил територіальної оборони Романом Грищенком. Романе, вітаю, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Розкажіть, що сьогодні відбувається в Бахмуті, яка там ситуація? Вітаю. В Бахмуті ситуація важка, але наші воїни дійсно щодня, щохвилини вчиняють вчинки, які достойні дійсно подвигів. Боронять свою землю метр за метром, намагаючись відбивати навіть її у ворога. Тримають свої позиції, але ворог не перестає перевертати цю саму землю, нашу українську, змішувати її. Дуже сильно використовується артилерія, авіація, використовуються ракетні удари, бомбові. Також ствольна артилерія використовується, реактивна теж. Тримаємося, проте це Бахмут стоїть. Ворог не тільки продовжує переворачувати, перегортувати українську землю, але й продовжує брехати. Сьогодні була заява Євгена Пригожина, це керівник або власник так званої ПВК «Вагнер», що нібито було знищено бронеавтомобіль, в якому перебував командувач сил територіальної оборони ЗСУ генерал-майор Ігор Танцюра. Було потім спростування цієї інформації. Може, вам теж відомо, що відбувалося насправді? Те, що можу сказати, так, дійсно, як завжди, командувач сил територіальної оборони відвідав свої підрозділи у фортеці Бахмут, провів нараду з командирами військових частин сил територіальної оборони. Так, були спроби зі сторони ворога уразити командувача, але, повірте, живий, здоровий, неушкоджений, як завжди, виконує свої службові обов'язки. А Росія, як ви бачите самі, завжди брехала, бреше. І в цьому випадку теж збрехала. Ну, до речі, теж додам, що речник ТРО Денис Зелинський також у коментарі нашим колегам з «Української правди» заявив, що в лавах ЗСУ всі живі і здорові. Романе, в мене ще до вас питання. Скажіть, от щойно обговорювали з секретарем Ради національної безпеки і оборони Олексієм Даніловим повідомлення, що ніби рашисти, це вже майже офіційний термін, намагаються повністю окупувати Бахмут до 9 травня. Чи помітно зараз, що от зараз вони дуже сильно активізувалися і прям поспішно до якоїсь, як там кажуть, красної дати окупувати повністю територію цього міста? Ну, їхніх планів я не знаю, але те, що вони підсилюють свої намагання і підсилюють і вогневе ураження, і кількість артилерійських обстрілів збільшується, і сама кількість штурмів підвищена зараз, це дійсно є фактом. Але, незважаючи на це, сили оборони Бахмуту тримають свої позиції, виконують свої обов'язки. Дякуємо вам, Романе, і дякуємо всім вашим побратимам за те, що бороните нашу землю, захищаєте Україну. Це був Роман Грищенко, командир 127-ї бригади сил територіальної оборони.